Максимальний транспортний засіб в одному напрямку 700 транспортних засобів. За 12 годин в одному напрямку. Черги довгі? Ну, черги. Є черги довгі. Я рахую, що позбутися, це треба розбудувати пункт пропуск, створити більше смуг руху для того, щоб можна було б здійснити швидше перетин кордону. Черга довго стоїть тут? Як стоїть? Ну, як коли? Як коли? Порівняти можете, наскільки тут швидше чи довше? Через Угриню. Через Угриню їздили, так? Там важче, так? Там каша. Як колійка йде? Яка очередь? Найдовше коли скільки часу стояло? Скільки годин? Та я не засікаю, бо правді сказати. Ну так години 3-4 було таке. Але колійки здорові бувають. А цього разу це скільки часу приблизно так по відчуттю? Ну, години 4 пройдуть. Години 4 стояло в черзі, так? Ну. Там штучно створюєш чергу? Так, там міють. Тут буде пусто, а на цей буде на сервісній зоні повно машин. А тут буде порожньо. Йдеться про 6 мільйонів євро. На ті кошти, які передбачає Європейський Союз для фактично ремонту, розширення і нового пункту пропуску у стилу. Якщо ми множимо 6 мільйонів євро на 30, да, це 180 мільйонів гривень. Фактично 5 років це питання не зрушила та влада, ця влада. І зараз моє завдання, я закликаю, буду зустрічатися з Насіровим, щоб ці гроші вже зайшли. Євросоюз вже виділяв гроші, вже роботи починалися. Ну вони фактично тут вже щось копали, щось трошки робили. Земельні роботи. Прошу. Виділялося тоді на той час Євросоюзом, якщо я не помиляюся, цифра біля 5 мільйонів євро і 6,1 мільйон мала виділити Державна митна служба України. На сьогоднішній день ви прекрасно бачили, які реалізація цих коштів при вході в пункт пропуск з правої сторони. Це були проведені в 2014 році земельні роботи, так звані, був заложений фундамент. На сьогоднішній день, по моїй інформації, використання цільових коштів, які залучає Євросоюз до розбудови, пункту пропуску становить 3 мільйони євро. Через довго стоїте зазвичай? На польській стороні так, на українській деколи виходить. А ну, скільки приблизно часу, наприклад, сьогодні, зараз в цій черзі, скільки стояло? Ну, за 2 годинки. 2 години? Так. А от в звичайні дні, коли журналістів нема? Звичайні дні, так як є черга є, скільки є машин, коли є 100 машин, коли є 300 машин. Даний проєкт показує нам те, що, бачите, як він виглядає, він відповідає сучасним технологіям, європейським стандартам. Таким чином буде прискорення переміщення транспортних засобів громадян при проходженні митно-прикордонного контролю. Завдяки, ще раз наголошую, збільшення смуг руху в напрямку виїзду. У нас, як вам я вам показував, існує 4 смуги руху зеленого коридору і одна смуга червоного коридору. При розбудові планується 8 смуг руху тільки в напрямку в'їзду. Передбачається, що будівельні роботи не будуть призупиняти роботу пункту пропуска у столу. Скорі вимагають якісь щось було таке, казала там, ну, тут на брамі, по-моєму, тут щось беруть, пропускають машини. Отого і та черга тут не затримується. Ага, і буває, що обганяють перед брамою? Буває. Це як якась зміна. Ми не кажемо, що там всі, там, чи конкретно хто, але буває. На кожному прийомі виборців мені розказують там про те, що там колійка йде так, а щоб проїхати так, треба там дати щось і так далі. Оці всі проблеми, ну вони є. Давайте чесно, вони є. То треба шукати можливість, аби все-таки оцих процесів не було, що хтось стоїть в черзі там 6 годин чи 8, а хтось дав, вибачте, 400 гривень і швиденько проїхав і тому подібне. Треба було вам зранку, тут сама тут там черга, ми ще вертаємося за Польщі, що цілий міст буде черга. Сьогодні повно заставна, тут двоє пів брами, оце порожні, да. А там черга за око, туди до 5 день може бути. Угу. Тобто сьогодні пропускають простіше, да. Сьогодні, ви так кожен день приходите, добре працювати, добре. Тут є черги нормальні, людина стоїть, заїхала, а не з черги там з сервісної, 3 чоловіки впустили з машин. Ну ти запустили 50 чоловік, і стоїш як той дебілко, і не знаєш, що ти там стоїш. Ну я кажу, то як є? Ну то правда, бо там задовбує стати, стоїш 12 годин, 14, стоїш там на сервісі. І чого стоїш? Я не вірю, що просто без причини. Дзвониш на ту гарячу лінію, а там кажуть, ми за це не відповідаємо, за ці черги. А за що ж відповідає тобі та гаряча лінія? Ми так і не поняли.